Зала будинку культури заледве змогла вмістити всіх бажаючих. Приїхали на звіт всі колективи, які працюють в ОТГ. Очільник громади Ярослав Микущак зазначив, що він особисто долучився до святкувань і на полях на матеріальному винагородженні кращих аматорів. Робота культури в нашій громаді на вищому рівні, що підтверджує великі здобутки, зокрема в області, в районі і в Україні. І навіть за межами виїжджають колективи на виступи, що підтверджує їхню професійність і гарну підготовку і працьовитість. Начальник відділу культури Петро Туліка запросив на сцену кращих аматорів громади. Прийшли привітати колег і представники районного відділу культури та районної ради. А сам головний культпрацівник побажав колегам лише наснаги та добрих творчих злетів. Культура в нашій громаді представлена 4 закладами культури клубного типу і школою мистецтв. Також у закладах культури клубного типу працює 6 аматорських народних колективів. Сьогодні ми проводимо звіт установи культури Верхнього Вербіжа і відзначаємо в рамках цього звіту День працівника культури. Директор місцевого будинку культури Оксана Палагнюк приймала того дня чи не найбільше вітань. Мисткиня каже, що 10 років, які вона очолює клуб, пролетіли як один день. А вона і не може подякувати всім тим, хто долучався до справ культурних. Дорога громада, дорогі друзі, дорогі мої культпрацівники, запрошені гості, рідні, родина. Я всім вам щиро дякую, що ви сьогодні з нами, що ви прийшли до нас на цей концерт. Щастя вам, добра, здоров'я, любові, злагоди і всього-всього вам найкращого. Свято тривало до пізнього вечора. Зі сцени лунали народні та сучасні пісні, а танцюристи презентували хореографічні композиції. З Верхнього Вербіжа Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».